Вони готувались до неї з великою відповідальністю та натхненням. Люди з особливими потребами представили свою виставку в Івано-Франківську. Христина сильно любить природу, тому і малювала те, що близьке серцю. Я люблю природу, і сонце, і смали, небо. Річка. Наталія Козакевич розповідає, з вересня викладач з малювання двічі на тиждень працював з молодими людьми з особливими потребами. За результатами роботи організували виставку. Саме такою виставкою ми сприяємо розвіянню соціальних якихось певних міфів, так, стосовно того, що люди з інвалідністю – це люди, які закриті, люди, які перебувають в ізоляції. В Каритасі з 2007 року проводиться системна робота для того, щоб витягнути цих людей з цієї ізоляції і сприяти їхній соціальній інтеграції. А ось цей самий вчитель малювання, який займався з вихованцями геріатричного пансіонату. Іван Боднарчук каже, що спочатку їм було дуже важко відважитись на самостійні малюнки. Дуже хвилювались, чи їм вдасться. Нанесли перший план, другий план. І вони питають, так добре, я дуже переживаю, я дуже хочу. Вони знали, який буде кінцевий результат, що буде оця виставка. Це, правда, маленькі кроки. Ясно, що за 3 місяці ми їх не зробимо художниками, там Пабло Пікассо. Але ми робимо маленькі кроки. Лоріна Дерев'янко розповідає, що на виставці представлені роботи 8 вихованців пансіонату. За той період, який вони проживають в нашому закладі, вони настільки реабілітувалися, що просто гордий стаєш за них, що, будучи інвалідом, ці люди досягають таких успіхів. На виставку відібрали ті малюнки, в яких більше самостійної роботи. Кілька з них вже навіть поїхали до Києва та Німеччини в якості подарунків. Є оце от загальне уявлення, що ніби це якісь люди інакші, насправді вони дійсно інакші тим, що вони, можливо, бачать значно більше, ніж решта людей. Відвідати виставку можна буде до 11 грудня. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.